Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 14 листопада 1918 року з ініціативи провідних українських вчених декретом гетьмана Павла Скоропадського було засновано Українську академію наук та визначений її офіційний статус. Першим президентом академії став Володимир Вернадський – природодослідник, мислитель і громадський діяч. З підписанням закону про створення академії в історії України була відкрита нова сторінка. УАН об'єднала в своїх рядах вчених різного профілю. Відповідно до статуту, академія мала три відділи – історико-філологічний, фізико-математичний та соціально-економічний, які охоплювали три інститути, 15 комісій і Національну бібліотеку. Всі документи і видання повинні були друкуватися українською мовою. Серед перших академіків були Багалій, Косинський, Кримський, Кащенко та інші. На розвиток академії гетьманський уряд виділив спеціальні кошти з казни держави. Так були організовані перші кафедри, які проводили науково-дослідні роботи. В Українській академії наук сформувалося безліч наукових шкіл у галузі математики, механіки, астрономії, історії та інших наук. Не мине й кілька років, як УАН збагатить великими відкриттями і винаходами вітчизняну і світову науку, які знайдуть широке застосування в промисловості, сільському господарстві та культурі. 14 листопада 1920 року Севастопольську бухту залишили останні кораблі Білогвардійського флоту. Військові та біженці виїжджали в невідомість. Поразка Білої армії генерала Врангеля була неминучою. Цим днем прийнято вважати закінчення громадянської війни на півдні Росії. Коли стало зрозуміло, що Крим дістанеться Червоній армії, Врангель зайнявся підготовкою судів в Севастополі, Керчі, Феодосії, Ялті та Євпаторії, плануючи евакуювати близько 75 тисяч людей. А 14 листопада почалася активна погрузка на кораблі цивільних і військових установ. Росію залишали 15 тисяч козаків, 12 тисяч офіцерів, близько 5 тисяч солдатів регулярних частин, понад 30 тисяч офіцерів і чиновників тилу, 10 тисяч юнкерів і 100 тисяч цивільного населення. О 14 годині 50 хвилин барон Врангель піднявся на борт крейсера «Генерал Корнілов» і залишив Севастопольську бухту. 14 листопада 1924 року народився видатний скрипаль та педагог Леонід Коган. З 10 років навчався у класі Абрама Ямпольського. 1936 року вступив до нього у Московську центральну музичну школу і у нього ж закінчив Московську консерваторію. Дебют Когана на великій сцені відбувся 1941 року. Він виступив з концертом Йоганнеса Брамса у великій залі Московської консерваторії. З 1944 року Леонід Коган був солістом Московської філармонії. Леонід Коган представляв так зване романтично-віртуозне крило радянської скрипкової школи і ще з консерваторських років давав багато концертів, у тому числі за кордоном. 1951 року здобув перемогу на конкурсі імені королеви Єлизавети у Брюсселі. Репертуар скрипаля включав усю відому скрипкову музику, а також твори сучасників. Свої концерти для скрипки з оркестром Когану присвятили Андре Жоліве, Арам Хачатурян, Тихон Хрєнніков, Кара Караєв. Коган був неперевершеним виконавцем віртуозних скрипкових мініатюр і транскрипцій, зокрема музики Ніколо Паганіні. 1982 року Леонід Коган знявся у ролі Ніколо Паганіні у одноіменному фільмі. Помер 17 грудня 1982 року під час поїздки у потязі. Похований на Новодівичому цвинтарі у Москві. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію
з нашим партнером.